Давайте ж почнемо з такої інформації, якщо вже будемо підсумовувати ті події дня, які вже увійшли в історію. 25 грудня буде офіційний вихідний, так вирішила Верховна Рада. Щойно документ набуде чинності, свято Різдва в Україні відзначатимуть двічі. В кінці грудня за Григоріанським календарем і 7 січня за Юліанським. Але щоб українці не відпочивали занадто багато, депутати вирішили скасувати вихідний 2 травня. Це рішення парламенту далося непросто. Навіть п'ята спроба була невдалою. Щоб перепочити, депутати попросили голови Верховної Ради оголосити перерву. Послухаємо. Яка перерва? Ми не збираємося більше. Ну, просто як правда. Так, пане Олеже? Ну, це, щоб давайте вже до кінця, щоб голосування було позитивним, у хід пішли різні аргументи. Дехто наголошував, що вихідний 25 грудня і 7 січня є в Білорусі, Молдові, Лівані і Албанії. Депутат Вікторія Сюмар переконувала, що державний вихідний на Різдво західного обряду об'єднає українців різних конфесій. Пряма мова. Зірвати сьогодні це голосування вигідно Москві. Тому що про скрепи руського міра ми сьогодні от зараз чуємо і бачимо їх. Вони тут проявляються. Ніщо інше тут не проявляється. Тому що це рішення, яке об'єднує українське суспільство. Українське суспільство різне. В ньому є греко-католики, і протестанти, і католики. І ми сьогодні приймаємо об'єднавче рішення для України. Голосувати чи ні за вихідний 25 грудня вагалися цілими фракціями. От як, наприклад, радикали. У вирішальний момент вони зважилися натиснути зелені кнопки. Політика – мистецтво компромісів. Як казав Вінстон Черчилль, тільки дураки і покійники не міняють своєї думки. Аргументи, які прозвучали в цьому залі, переконали нас. Ну і давайте опитування, наша традиційна рубрика. На вашу думку, свят має бути, перший варіант, більше – другий варіант – менше. Під кінець вечірнього прайму подивимося настрої нашої аудиторії. Отже, це тільки такі витяги коротенькі були з сьогоднішньої дискусії, але вони дуже красномовні, пане Боже. Ну, власне, на ту тему можна говорити багато, починаючи з того, як говорив голова парламенту, що вони вже більше не зберуться. Ну, депутати, можливо, собі зробили такий вікенд, бо згідно календарного плану, якраз перед 25 грудня вони йдуть на канікули і десь аж в другій декаді січня повернуться до роботи. Ну ж, перепрацювалися нещасні народні депутати. Можливо, і для себе так підлаштували. З іншої сторони, знаєте, я дуже обережно хотів би коментувати релігійно-церковні теми. І взагалі, питання Господа і того, як ти з ним спілкуєшся, це є твоя особиста справа. Але очевидно, що мені так здається, що український парламент мав би реагувати на подібні речі після того, якби було якесь узгоджене рішення наших патріархів, наших українських церков. Ну, звісно, що я не маю на увазі Московської церкви, яка активно орудує і працює в Україні і пропагує руський мір. Я маю на увазі українські церкви, Українську православну церкву Київського патріархату, автокефальну, греко-католицьку церкву. Очевидно, мали би бути якесь спільне бачення, спільне рішення, а потім політики мали би вже ухвалювати під це. Ну, в тому я бачу позитив, що там майські совєтські праздники, там 2 травня, поступово-поступово якби скасовуються в якості вихідних. Ну, хіба в цьому можна бачити позитив. Якщо говорити, от, наприклад, про мене особисто, про нашу родину. Я походжу з родини українського греко-католицького священника, який під тиском Совєтської імперії, Совєтської системи не перейшов на московське православ'я. А йому пропонували за те, що він би перейшов на православну віру московську, він би отримав парафію, він би мав би відповідно забезпечення. І такі... Кар'єрне зростання. Зато його кар'єрне зростання, це було кілька років тюрми в Воркуті, а потім ціла родина, в тому числі моя 4-річна матір, були вивезені в Томську область, в Сибір. І ось, ви знаєте, для мене, для дитини, який виховувався в такій родині, в такому дусі, от 6 січня, Свята Вечеря, 7 січня, Різдво, то було щось таке, то було, власне, прояв українськості.
Тому що в нас, в українців, християнські і національні свята, і якби традиції певні, вони є дуже сильно пов'язані. І для мене це є от певна така традиція. Я собі не уявляю, як ми в нашій родині, хоча ще раз кажу, я зараз говорю про певні особисті інтимні речі, але я собі не уявляю, як ми в нашій родині, скажімо, можемо святкувати там іншою датою. Хоча кожен має право і волю вибирати, як він це хоче. Але заяви політиків, що, мовляв, оце там вже знову агенти Кремля, послухайте, українська греко-католицька церква, до якої я належу, яка була в підпіллі, і мій дідусь був священником в підпіллі, та вона зберегла багато наших українських традицій, українську мову, українську культуру, українське село. Вона зберегла в час того підпілля. Українські священники, вони на собі, на своїх, як то кажуть, спинах, вони цей тягар українськості і позитиву, вони пронесли повз совєтську окупацію, повз мордовські далекосхідні табори і таке інше, Сибіри і таке інше. І розумієте, і от зараз, коли політики починають отак, я вже не знаю, перед ким вони це хочуть, чи перед якимись вже черговими виборами якось залучити якусь частину активних людей. Тож за одним календарем чи... спочатку Різдво, потім Новий рік, так. За іншим календарем теж спочатку Різдво, потім Новий рік. Чекайте, ну що ти лізеш в церковні справи? Добре, вони що, Йордан перенесли? Чи, може, вони свято Василя перенесли? Ми з вами то говорили, а як колядка, що перший праздник Рождество Христове, а другий праздник Святого Василя, а третій Йордан. Тобто, якого дідька, по-інакшому не скажу, політики лізуть в церковні справи без благословення української церкви? Українська церква, вона відіграла величезну роль в становленні української державності. Сьогодні українська церква відіграє таку саму роль. Важливо послухати наших патріархів українських, їхні слова до українців. І ти зразу тоді відчуєш, і ти зразу зрозумієш, що дуже часто вони говорять набагато правильніші речі, ніж державні мужі на посадах. Додамо ще державних мужів встановленням 25 грудня. Святковим днем Україна відривається від російських імперських стандартів. Так рішення парламенту прокоментував секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов. Цитую. Тепер Україна святкуватиме Різдво Христове разом з усім цивілізованим світом. Це важливе світоглядне історичне рішення, яке посилить європейські інтеграційні позиції України та дозволить нам відірватися від московських календарів та російських імперських стандартів. Кінець цитати. Мені просто цікаво, коли подібні речі говорить не християнин. Ну, Турчинов належить не зовсім до християнської, я так розумію, церкви. Це є раз. Друге, ви собі уявляєте, що може бути після того? Я не здивуюся, як завтра вийдуть мусульмани, юдеї, буддисти і скажуть, давайте нам наші свята так само робіть вихідними днями. Ми, Україна, традиційно християнська держава з відповідними традиціями. Я от наголошую на тому слові – традиції. І ці традиції нам допомагали вижити, нам допомагали проголосити українську державу і нам допомагають в побудові української держави. Ви що хочете зараз знову розділити? Мало розподілу українців зі Сходу, українців з Заходу. Українці, які у російськомовні, українці, які україномовні. До ще зараз почнуть скандалити, а хто за 25 грудня, а хто за 7 січня. До речі, я цілком не виключаю, що влада навмисне кинула оцей хробачок для того, щоб мінімум до 25 грудня народ говорив не про той бюджет, який вони злочинний ухвалили, зрадницький, не про війну, яку потрібно вигравати, і не провали в міжнародній політиці, не зубожіння українського населення з тарифами, з цінами і таке інше. А от зараз народ має тему для обговорення. 25 грудня, супер. Ну, є і ті, хто вважає, що обрання святкових дат недоречне в нинішніх реаліях. От послухаємо Валентина Гладких. Коли дивлюся на нинішню Верховну Раду і на такі голосування, чомусь хочете перефразувати фразу професора Преображенського, який сказав, да, що опять поют, а свята третій день ні. Розумієте, третій рік країна перебуває в кризі, в депресії, умовно кажучи, яка поглиблюється і прискорюється, а вони займаються тим, що будемо, коли олені Санта-Клауса будуть прилітати. Ну, можливо, пан Валентин не має рацію. Покажу, єдиний позитив в тому, це то, що скасована одна з частин совєтського праздника труда, так званого.
Солідарності трудящих. Це солідарності трудящих, як вони там вже собі їх не називають. Так, 8 березня там теж... Вже близько? Ну, перший віце-спікер Ірина Геращенко каже, годі вже, щоб це був день гвоздік. Ну, насправді є в українців традиційне чудове свято. Друга неділя травня – це є День Матері. Це є прекрасне свято, це є раз. Друге. Розумієте, в совєтські часи українцям нав'язували певні стереотипи. І от радянська пропаганда працювала як? Що радянська жінка може мати свято раз в рік. Ну це повна маячня. Для українця, а українець – це козак, який завжди шанує і поважає ментально українських жінок. Для українця жінка – це є берегиня, це є щось особливе. До речі, на відміну від багатьох інших націй в світі. І тому днем української жінки має бути кожен день. І український мужчина, український козак, він повинен догоджати жінці, то, що чи виносити сміття, чи мімози дарувати, не раз в году, як це робили в радянські часи. А от День матері – це особливо. Це є твоя матір, яка тобі дала життя, яку ти маєш поважати, шанувати, лілеяти. І це дуже правильні або речі. Або дала життя твоїм дітям, або абсолютно, дасть. Абсолютно життя, вірно. Так. Абсолютно вірно. От такі речі, знаєте, от коли політики заради якихось меркантильних своїх інтересів чи особисто якогось піару починають влазити в подібні речі, це завжди погано пахне. Гаразд. Не будемо тоді вмикати цей вентилятор, щоб запах не носити. Так. Давайте до інших вже таких світських суто справ. Державне бюро розслідувань очолить Роман Труба. За його